Олександр потрапив до інфекційної лікарні 10 днів тому. Тоді швидка привезла майже непритомного чоловіка, хворого на грип. І хоча сьогодні йому значно краще, цей випадок змусив пацієнта переосмислити своє ставлення до лікування. Адже спочатку він намагався впоратися з недугою самотужки. Я рідко болію такими заболіваннями. Скажімо так, останній раз тут у мене було літ 15 назад. Тобто я навіть не чекав. Обично от усталость. Усталость, вот, физическая нагрузка большая у меня на работе. Вот, думал, это повлияло. Как раз оно пятница была. Вот. Суббота-воскресенье, понедельник я уже вышел на работу, но уже работать не смог. Вот, получилось так. И во вторник меня скорая забрала, потому как уже чуть ли не сознание не тепло. В осінньо-зимовий та весняний періоди поточного та наступного років очікується циркуляція штамів віруса, грипу Мічиган, Сінгапур і Колорадо, кажуть фахівці. Загалом по країні епідпоріг вже перевищено, розповів Володимир Чегодайкін, завідуючий міським лабцентром МОЗ України. За його словами, перевищення на Харківщині становить майже 7%. Втім, в самому місті поріг захворюваності перевищено серед хворих старших 18 років і лише на 1%. Заболеваемость детей у нас регистрируется, где-то примерно половина из всех заболевших у нас идут дети, из всех заболевших по городу Харькову. В структуре детской заболеваемости, значит, дети, которые посещают организованные коллективы, это у нас заболеваемость 75% детей, которые посещают из общего количества заболевших детей. Карантин у школах міста доки вводити не будуть, адже відсоток захворюваних на грип та ГРВІ не перевищив 20. Втім, сплеск хвороби серед дітлахів прогнозують у другій декаді січня, коли школярі повернуться з канікул до навчальних закладів та секцій. Для попередження захворювання медики радять робити щеплення. Вакцину французького та корейського виробництва можна знайти у аптеках. В настоящее время в аптечной сети у нас є два види вакцин – это GC-Flu и Vaxigrip. И по состоянию на сегодня у нас привито, по данным лечебных учреждений, 6706 человек. Из них 1152 ребенка и 5554 взрослых. Для предупреждения инфекционной заболеваемости в снятии расходов на 2018 год были предусмотрены 3 миллиона 575 тысяч гривен на приобретение антибактериальных препаратов и 6 миллионов 636 тысяч на приобретение дезинфицирующих средств. З початку епідсезону за лікуванням від грипу та ГРВІ звернулися 48 тисяч харків'ян. Лише минулого тижня по допомогу до лікувальних установ прийшли понад 6 тисяч осіб, половина з яких – діти. Понад 1000 хворих госпіталізували, з них 617 дітей та 42 вагітні жінки. Світлана Яченіна, Олександр Воробйов, агентство «Телевидение новости».